Могутні карпатівці, немов на шкільній лінійці, старанно шикуються, перепитують, хто де стоїть. І ось він початок. Худобя, Костевич та Голодюк покладають квіти. Там під Львівським замком старий дуб стояв. Тепер можна і гімн заспівати. Побачене розчулило і карпатівців. Кожна, напевно, якась подія, тим більше подивилися на учасників цього національно-визвольного руху, справжніх героїв, якось однозначно додає мотивації на майбутні ігри. І ветеранів УПА. Ми маємо честь, що нас ще не забули, що пам'ятають про нас. Ми дуже тішимося, що росте нова команда, наші молодь піднялося, як ніколи. Всі ми згуртувалися. Принаймні на день Карпати перефарбувались у червоно-чорний. Фан Леві Володимир на зустріч також прийшов у резервній формі рідного клубу, але старій, минулого зразка. Нова форма взагалі для мене, вона навіть краща від зелено-білої, яка була в різні роки. Напевно, найгарніша форма за всю історію Карпат. Тепер же ж третій комплект амуніції – чорний у червону смугу, але не вертикальну, а горизонтальну. Може на фарт, адже минулоріч резервну форму охрестили нефартовою. Є таке, ну, в мене, я в це не вірю, наприклад. Ну, я знаю, що є футболісти, які звертають на це увагу. Ну, не знаю, можливо, поміняли полоски горизонтально, можливо, не на допоможуть, стане фартовішою формою. Після цього леви вирушать на полігон. Тепер там визначатимуть найвлучнішого. На полі хто у вас найвлучніший? Як думаєте, хто там найбільший снайпер буде? Не знаю, може Олег буде пробувати своїми падаючими знаменитими ударами. Всі чекають Худоб'яка, Ігор добігає, і команда нарешті вирушає на полігон в Старичі. Вчитимуться стріляти. Так, про всяк випадок. Віталій Кулачковський, Віталій Дорож, головні новини Львова.